Сьома в Україні на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Двоє українських захисників загинули напередодні на сході. Ще одного поранено. 10 ворожих обстрілів. Такий підсумок минулої доби. Поблизу Травневого ворог накривав вогнем із мінометів 120-го калібру та БМП. А в районі Золотого та Гнутового застосував протитанкові ракетні комплекси. Крім того, по оборонцях Гнутового цілив снайпер. Українські військові зачистили покинуте село в сірій зоні і просунулися майже на 1,5 кілометри вперед. Населений пункт розташований у Волноваському районі. Кілька років він перебував під повним контролем бойовиків. У цьому селі до війни жило усього 80 людей, та зараз вулиці порожні. Усі повтікали, бо окупанти грабували і тримали людей у страху. Це селище між двома позиціями, між нашими та противником, воно вже доволі таки давно в сірій зоні. Велика відстань між нами та ним, але ми його стримуємо. У покинутих будинках бойовики швидко облаштували свої схованки, а територію майже в усьому селі замінували. Знайдено протипіхотні міни, ПМН-2, ПМН-3. Кожна доріжка, якою ми йшли, ми пробивали. Видно, що встановлені міни вже доволі давно. Очевидно, ці позиції були зайняті противником ще, мабуть, у 15-му році. Окрім мін російського виробництва, окупанти залишили по собі інші докази перебування. Производитель Пенза, Москва, не для продажі, тушенка, пачки з-під супа. Було оставлено сепаратистами, мабуть, балувались, так як медикаменти, ампули. Спиртовая грелка. Кстати, грелка, скорее всего, из русского сухпайка. Наверное, какой-то алхимик с помощью этих медикаментов изготавливал наркотическое вещество. Зараз село контролюють українські армійці. Вони розмінували підходи, виставили секрети та заслони. Просунулись майже на 1,5 кілометра вперед. Ольга Коростильова, новини, телеканал «Інтер». Пожежу на військових складах під Ічнею ліквідовано. Утім, на ділянках, які ще тліють, час від часу лунають поодинокі вибухи. Але місцеві жителів це не лякає. Вони, оминаючи блокпости, повертаються додому. Про ситуацію на постраждалій території. Данило Снісар. Усі під'їзди до військової частини залишаються перекритими. Військові не пропускають навіть місцевих, які живуть у найближчих до артскладів селах. Там тривають розмінувальні роботи. Околиця Ічні. Тут досі земля здригається від ударних хвиль. Раз на півгодини на складі лунають поодинокі вибухи, хоч і не такі потужні, як напередодні. Сапери обстежують лісосмугу поблизу військової частини. І що ж, де тепер заїдемо, бо то, знаєш, все в хаті, в кальті, там вже нема нічого. І оце вам евакуація, там дорога проїдете, яка на Прилуки вчора. Ви б бачили, що тут робилося, скільки народу, скільки машин, а люди там же ж ями отакі. Нікуди. Машина забита, на евакуація, дорога яка, вона забита, ми страшне. І двоє мам. Забрати не можна. Це страшне. Селище Августинівка та військове містечко Дружба розташовані буквально за 200 метрів від складу, постраждали найбільше. Це приїхали, ну в шоці, я не знаю, що говорити, пластик відпав, стекол нема. Страшно, взриви ще чуть, так страшно. Місцеві таки повертаються до своїх домівок на свій страх і ризик, лісом оминаючи блокпости. Ми своїм ходом поїхали, ніхто не оцеляв. Случилося все у пол-четвертого ночі. Ми виїхали швидко. Самі дитину. Да, всі машини і швидко уїхали відсюди. Ми почули саме от себе вибух і поняли, що це взриваються склади. ДСНС звітує менш ніж за добу. Із 16-кілометрової зони ураження евакуювали понад 12,5 тисяч людей. Утім, вивезли не всіх. Лідія Пилипівна минулу ніч провела в хаті під гуркіт вибухової канонади. Рятувальників так і не дочекалося. Це я в окно подивлюся, чи не горить тут хоч ліс. Бачу, ні, а так же зарево, да, туди далі, ото їсту. Ото таке. Так що нікуди не ходила, нічим куди, може, ніхто не забрав. Нікому не потрібно, як сам собі живеш. Не було ні автобусів, ні рятівників? Я не знаю, я ще з хати не виходила вночі. Наразі місцеві жителі власноруч латають дірки на дахах і перетягують плівкою розбиті вікна. Усі витрати чиновники обіцяють компенсувати з держбюджету. В уряді на це виділять 100 мільйонів гривень. Та спочатку спецкомісія має оглянути всі пошкоджені будинки та зафіксувати завдані збитки. Даніл Снісар, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер».
На Рівненщині затримали двох місцевих жителів, які зберігали вдома бурштин на 280 тисяч гривень. Майже 33 кілограми каміння правоохоронці вилучили під час обшуків у селі Тинне Сарнівського району. В одному з господарств також знайшли мотопомпу та пожежні рукави, які зазвичай використовують копачі. Поліцейські провели два санкціоновані обшуки. У господарстві 23-річного жителя села Тине Сарнівського району вилучили 9 кілограмів бурштину серцю. А у його односельчанина, 26-річного, 23 кілограми 850 грамів бурштину та мотопомпу і обладнання для незаконного видобутку бурштину. Напередодні у Києві провели соціальну мистецьку акцію, щоб відродити унікальний театральний фестиваль «Сонячна хвиля». В рамках заходу свій творчий потенціал показували люди з обмеженими фізичними можливостями з різних куточків України. Докладніше, Юлія Касян. Мистецтво якнайкраще інтегрує людей з інвалідністю у суспільство, переконані організатори акції. Цілий день учасники проєкту малювали, створювали сувеніри, випробовували себе як акторів. Коли надають людині певний статус соціальний, і йому цей статус прививають, виходячи із якихось там висновків, пов'язаних з неспроможністю людини. Ми говоримо про спроможність, про сильні сторони. І ці сторони ми висвітлюємо, ми розвертаємо на глядача їх. Вони особливі не тому, що відрізняються, а тому, що мають таланти і не бояться їх показати, розповідає режисер Анна Катеринич. Вона, як і інші люди з інвалідністю, живе повноцінним життям та вміє бути щасливою. Перш за все хочеться довести, що маючи інвалідність, ти та ж людина, це не вирок і ти можеш бути таким же талановитим, а можливо навіть і більше. І можливо про це треба говорити. І коли в тебе є статус інвалід, це ну не просто такий момент, що ой, я бідний, а ні, я щаслива людина, бо я трошечки особливіша, можливо, ніж інші. Проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. Його голова Марина Порошенко особисто підтримала учасників акції. Разом з іншими глядачами дружина президента подивилась виставу, в якій головними акторами стали особливі діти та молодь. О, ти ще тут! Ну, візьміть мене, пляж! Вони не тільки змогли показати свою творчість, свій талант, вони тут знайшли нових друзів. Вони щасливі тим, що вони знають, що їх сприймають, їх творчість сприймають. Вони можуть впевнено дивитися в своє майбутнє. Усіх учасників акції перша леді нагородила дипломами та подяками. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал Інтер. Британія прикинула в Європу війська та бойову техніку. До Нідерландів направили 1200 армійців і 600 одиниць техніки. Наступне місце призначення для них – Норвегія. А 25 жовтня військовослужбовці братимуть участь у навчаннях НАТО найбільших за останні роки. Їхня мета – перевірити готовність Альянсу протистояти Росії. За легендою, союзники мають відпрацювати маневри на випадок окупації частини Норвегії, вигаданої державою-агресором. Генсек Ради Європи вперше заговорив про можливість виключення Росії з цього органу. Такі санкції проти РФ можуть запровадити за несплату членських внесків. Про це турб'єрний Ягланд заявив під час дебатів щодо майбутнього Ради Європи. Росія вже понад рік не платить внески. Тож, відповідно до статуту, такого члена необхідно вивести зі складу, заявив Ягланд. Офіційно свою позицію він пообіцяв представити на зустрічі Комітету міністрів Ради Європи наприкінці тижня. У Канаді шестеро іноземців склали присягу громадянина на даху хмарочоса у Торонто. Таку процедуру влаштувало Міністерство імміграції. Участь брали представники шести різних країн, серед них і українка. Клятву виголошували, стоячи на краю даху на висоті 553 метри, прив'язані страхувальними тросами. В канадському уряді вирішили, що така церемонія надовго запам'ятається новоспеченим громадянам. Такі новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 8:00. Тоді побачимось. Приємного ранку.